То, що палець, то таке. Думали, що не фото зробимо. Мирослав Михайлович, давайте зробимо загальне фото, тоді можна. Патрон десь застряг в цьому. Він думає, що таке. Воно ж не показує. Доставайте, давайте. Загальне фото. Давайте, дівчата. Доставайте, пане. Давайте дійсно зробимо фото. А де ще? Де? Давайте. Куди дивитися? Ви хочете? Куди дивитися? Дякую. Ну, а тепер зриває. Так. Тебе забирає Пашуков, так? Мене Ксюха тебе забирає. Абрамо, а ми вже тут включили, вже кидаєш естафету. І з шести прийма пільно 15 секунд. Ага. Пішли на стоїць. Все, ми можемо їхати? Так. У кого є запитання? Підпишемо вас, якщо не вже. Я даю цюхи, давай. Візьми сумку. Пані, ну, мабуть, а де це? Дивись, лови Варонес. Ну що, колеги, ви як? Да, ми разом. Ні, ми разом, тому що вона втече. Ми помінялися. Ір! Ти ж без інтерв'ю не їдь. Не їдь. Гонець придержить її там. Добре. Готові? Колеги? Да. Пані Олена, скажімо так, перш за все, хочемо поцікавитися, що для вас означає ця медаль? Знаємо, що якими зусиллями взагалі вона була здобута. Ну, ця медаль точно на вагу золота. Враховуючи мій сезон, це всі неудачі, скільки було і сліз, і переживань, і з тренерами ми дуже довго розбирали цей сезон. І коли так вийшло вже на цьому фінішному колі, на фінішній прямі все ж таки об'їхати двох аксакалів, то, звичайно, ми дуже раді всією командою, і, напевно, вся Україна зараз стрибає від радості. Що ви думали про що думали під час цього ривка, скажімо так, уже історичного на сьогоднішній день, можна сказати? Ну, думала багато про що, тож там потрібно було і тактично, і вибирати, де місце, де обходити, чи якщо обходити. Тобто просто от як коло йшло, і постійно думки йшли по ходу гонки, як поступити правильно. І коли я об'їхала дівчат, розуміла, що зараз треба просто кидатися в підйом і надіятися, що мене вони ззаді не дожинуть. Так і вийшло. На медаль якого гатунку взагалі розраховували, скажімо так, на що, до чого прямували, скажімо так? Я б сказала, що ми хотіли медаль, неважливо якого гатунку, звичайно, завжди кожен хоче золото, це само собою, але в такій гонці, і я бачила, дівчата були постійно поряд, і я розуміла, що знову буде розборки тільки на останньому, по суті, остання стрільба і останнє коло, тому що всі були дуже близько один від одного. І тому я до того нічого не думала, вплоть до останніх метрів я не знала, як я зможу, не зможу, втримуюсь, не втримуюсь. І коли вже втрималась, то там я вже нарешті розслабилася. Ліна, скажи, будь ласка, наскільки конкуренція зросла? Да, ми бачимо, що норвежська команда десь там просіла, не можуть себе не зараз конкурувати. Білорусі, Домрачі,
повернулися чехи, вже там Пускарчику стало сильніше, да? Вони десь на вирівняли з команди. Наскільки зараз стало більше конкуренції, стали важче боротися саме в естафеті? Та я б сказала, зараз взагалі в жіночому біатлоні виросла конкуренція, тому що і вже по результатах набагато щільніші результати стали там раніше. Ну, більше ці всі паузи були між суперниками. І те ж саме і в естафетах, бо зараз реально 6-7 команд, які можуть боротися за золоту нагороду. І коли зараз от на вчорашня естафета на фініші було 5 команд в 15 секундах, там минулого року в тому ж Хохвільцині було 6 команд в 30 секундах, то все ущільнюється, ущільнюється, один промах, одна десь якийсь неправильний рух і все, і немає медалі. Скажи, будь ласка, ти говорила, що вчора після гонки в коментарях, що ці перемозі передували важкі там розмови з тренерами, з президентом. Ну, понятно, що це стосувалося результатів. В чому саме була важкість? Ну, ти сама сказала, чи важкі, чому важкі? Ну, я вам цього не розкажу. Хоча ну, звичайно, це стосується результату. Нікого не задовільняв мій сьогоднішній стан і по ходу сезону, і знову ж таки на чемпіонаті світу, і попередні гонки. І тому були важкі розмови у нас. Як вийти з цього? Ну, мене мобілізувала вчорашня гонка. Скажи, будь ласка, з огляду на вчорашнє серебро, срібло, є якісь, чи є якісь плани на загальний залік? Хоча, ну, ти там, звичайно, йдеш не так, як в ті роки. Попереду ще 3 етапи, як там розраховуєш там десь топ-20, топ-15, чи поки ще нічого не? Я нічого не думаю і не розраховую, тому що при цьому сезоні тут вже треба робити висновки, робити якісь аналізи і конкретні задачі на конкретні гонки, які будуть потім обговорюватися вже по ходу з тренерами. Вчора четвірка у нас була, дата ще була. Перед цим гадали, чи буде Валя, там, чи буде Іра. От ти як капітан, тебе запитують в таких випадках твої думки через складу команди? От вчора, наприклад, ну, перед естафетою. Ну, на цю естафету в нас не було чи в нас якось була формована четвірка, і ми всі бачили, що Іра готова, і нам гонку досить непогано пробігли, ну, хоча там на 3 рази дистанції довше. Ми знали, що вона готова, якось і по етапах, і по складу взагалі ніяких питань не виникало. Воно якось само собою получалася четвірка, іменно в такій послідовності, і іменно в такому складі. Ти була здивована, коли Настя Маркушина проїхала другою і ще зуміла відіграти там дуже багато після? А де ви Юлі загубили? Ну, пані Юлі Джиму. Ви втрьох приїхали? Юлі завтра приїде. Вони ще біжать Мастарт. Юлія і Настя. Скажи по своїх планах, будь ласка, ви зараз тут, потім як там далі? Корея, 26 числа виліт на Корею, потім ще 2 етапи в Кантьялахті і Осло. Ліна, ще, я ще дивився фотографії з церемонії нагородження, ти якось там складно відкривала пляшку шампанське. Щось так важко відкривалося? Ще? Якось така фотка була, ти якось так надаєш, ні, нормально все, є, там досвід. Ну, досить легко відкрилося. Як взагалі церемонія прийшла? Ну, я маю на увазі церемонію, щоб сягати, та що вечірня була. У мене було вчора... Всі облиті, всі залиті. Оце так. Я не знаю, в якому запаху доїде ця курточка через 2 сутки в сумці. Ну, ми були всі в шампанському, так. Ми обоє з Далмайр. Я на неї, вона на мене. Вона тебе пам'ятає, як є Стефаті Рополі? Ну, це її треба запитувати. Я зрозумію. Добре, дякую. Добре. Дякую. Успіх на вам. Дякую. Блін, можна тебе на її в студії там запросити на годину? Ну, теоретично можна. Де Боді? Боді? А ви продовжите. Я продовжу, я легенько, да. Може, тобі просто доведеться що сказати, що він вже питав. Мене цікавить, вчора Урош в коментарі сказав, що був той момент, ти довго на рубежі провела, там майже 50 секунд, тому що промокла. От можеш про це розказати детальніше, що там відбулося? Була погода така не дуже приємна, чесно кажучи, йшов сніг, дуже мокро було, і після, на другому полі в мене замерзла рука, і я не відчувала майже пальців, тому дуже важко було сидіти, не відчувала спуск.
знаю. Це вперше таке? Так, вперше, тому що вони так трусили на рубежі, я такого не очікувала. Раніше трусили від холоду чи трусили від того, що бачачі проблеми, хвилювали? Та я не хвилювалася, я не можу це. А наскільки взагалі ти такі погодні умови любиш? Так, біатлоністи хтось таку, там, скажімо так, кашу, там, відлигу любить, хтось не любить, комусь комфортніше, тому що мінус кілька градусів. Тобі комфортніше в яких погодних умовах змагатися? Ну, звісно, мені комфортніше, коли траса не розбита і, мабуть, якщо десь до мінус п'яти, а коли жарко, як ми бігли індивідуально, то це дуже важко. Там хлопці в футболках бігли. Так, в мене в обгоренні раки були. Ще таке питання, дивись, індивідуалка твоя, да, ти була 20-та, якщо не помиляюсь, вона якось трошки розгрузила тебе в контексті того, що протягом сезону там і випадала частина сезону через хворобу, не було результатів. От те 20-те місце в індивідуалці це тебе якось морально і фізично перед естафетою розвантажило тебе? Звісно, розвантажило, тому що я навіть коли стартувала, я не могла зрозуміти, як мені розкласти свої сили по дистанції. Ти про естафету зараз маєш? Ні, про індивідуальну гонку, так. Я не могла зрозуміти, як мені бігти, з якою швидкістю починати, чи вистачить мене на всю дистанцію. А пробігши індивідуалку, звісно, в естафеті мені було вже зрозуміло, що все можу, все витримати. Ти після індивідуалки казала, що не знаєш, чи потрапиш в четвірку. Ти в коментарях так казала, так, будучи там. Коли тобі сказали, що все ж таки ти біжиш, чи ти була наперед знала, що біжиш, ти, а не Валя? Але відчувала, що біжиш, ти, а не Валя? Ну, бо, зовсім, ми далеко, ми сьогодні. Я про це, чесно кажучи, не думала. Просто чекала, що скажеш. Звісно, хотілося, але рішення було за тренером. Я вчора дивився такі колоритні фотографії з церемонії нагородження, не після гонки, а вже ввечері з Медвоплази. В тебе немає багато досвіду, скажімо так, перебування на таких церемоніях, так? Як тобі взагалі, як враження? Звісно, це круто, я б сказала. Ріна казала, там, що в неї куртка промокла, в тебе як, там, шампанське? Що постраждало в тебе? Куртка, шапка, штани, все постраждало. Але, в принципі, ну, я, мабуть, не помилюсь, що якщо скажу, що ти готова, щоб мокло все, але потрапляти на такі події якомога частіше. Добре, дуже дякую. Дякую. На Олімпіаду вчені хочуть їхати туристом, в плані не то, що просто поїхати і сидіти. І там аж до бронзокрадня і я теж. Оля, скажи, пожалуйста, ти вчора наблюдала за естафетой, где і як? За эстафеты смотрел по телевизору, потому что меня уже привезли с тренировки, я уже утром оттренировала, сделала работу. Тяжело смотреть, эмоции вообще не передать. И честно, пока смотрел последний этап, я думала, что мне повезет, потому что такая гонка, такой финиш. Ну, девчонки вообще круто, молодцы. Ловила себе на мысли, что вот хотелось бы в такой атмосфере повариться, да, и в четверочке побывать? Даже, знаете, больше не за эстафету, мне, конечно, хотелось личные гонки свои пробежать, потому что эстафеты я понимала, что год пропустив, не стартовав нигде в эстафету, ну, вообще нереально. Не, понятно, что нереально, но вот где-то все равно. Не, ну, конечно, хочется, что потому что эстафетные медали, это, конечно, круто всей команды, но... Ну, лично больше хочется. Ты вспоминала, вот, может, не сейчас, а может, раньше, памятную эстафету в Анхойце, да? Помнишь тогда, когда ветра, шторма там? Блин, это было жесть. Часто вспоминаем, смеемся. Особенно, когда я уходил после трех кругов и думал, что это моя последняя эстафета вообще в жизни. Девчонки кричали, давай, борись до конца, все. Ну, что так получится в итоге, конечно, никто даже предположить не мог, даже я. Потому тогда что... никто не мог предположить, что так будет. Ну, это классно, что так получилось, что все закончилось хорошо. Скажи, пожалуйста, ты после дисквалификации отработала на том этапе на IBU, вот, как-то разбежалась, получилось вот физически вернуться в какое-то там состояние? Я скажу так, что в принципе физическая форма, ну, неплохая была. Больше я эмоционально была выжата, как лимон, потому что нам два раза отказывали в досрочном снятии. И, то есть уже все сказали, что мы не снимаем все, ты сидишь до четвертого. Соответственно, там и план подготовки, и многое другое было. И все это буквально решилось за два дня до самой гонки. То есть мне 800 километров ехать в другую страну. Я приезжаю, у меня суд, КАС, где нужно было выходить в скайп на прямую связь. То есть я пропустил всю тренировку, я просидел два часа перед скайпом. После этого суда вышла, ну, выжатый как лимон, вообще просто без эмоций, опустошенный, что на следующий день стартовать... Я вышла и не понимаю, что это соревнование, что надо бежать. То есть такое опустошение было. А это ты сейчас про IBU? Да, это про IBU. То есть я считаю, что не получил себя до конца раскрыть именно в том плане, что эмоционально я уже была такая выжатая.
что наконец это все закончилось. Уже более успокоившись и какое-то время прошло, на этап корейский планируешь? Да, мы планируем. Последние три этапа я буду ехать. В принципе, подготовка сейчас к ним и велась. Ну, посмотрим, я надеюсь. Как бы, знаете, получается, ты контрольный сам бегаешь, какую-то скоростную работу делаешь, все классно, но и стрельба получается, и ход как бы скорость. Вот только за стрельбу хотел спросить, да? Вот ты славилась таким хорошим, но не всегда совсем стабильным стрельбом. Ну, как после пропуска, как это аукнулось и сказалось? Я скажу так, что, конечно, я над этим работаю, вот, и стрельба стала постабильнее и в тренировках, и по времени провождения на рубеже, и в контрольных оно уже стало намного лучше, то есть если бывало и контрольные там 0.3-0.2, то сейчас как бы 0.1 нормально, но нужно в боевых условиях проверить, потому что как бы раньше, я скажу так, что стрельба получалась в тренировках, но не получалась в соревнованиях именно за эмоционального, потому что большое желание, ты вот хочешь всем показать, доказать. Ну, это все мешает. Да, то есть больше психологический момент мешал. Впереди Олимпиада, ты готова к тому, что за место в четверке придется серьезно побороться, если ты хочешь туда попасть? У нас всегда надо бороться, у нас такая команда. Но сейчас, по-моему, вообще надо побороться. Ну, посмотрим. Я как бы точно себя слабой спортсменкой не считаю. Конечно, буду бороться и за место в четверке, и за то, чтобы не сидеть там запасной, а стартовать. И если ехать, так ехать за медалями и бороться за медаль. По крайней мере, настрой такой самый серьезный. Ты сейчас в Чернигов. Чем эти дни будешь заниматься до дня рождения Владимира Михайловича? Тренироваться, потому что девчонки-то отбежали, они так, у них план полегче, будут отдыхать, а мне нужно работу скоростную сделать, так в тонусе себя держать, чтобы уже на Корею приезжать и стартовать. Потому что там времени очень мало. То есть мы приезжаем официально и старт. Все, поэтому спасибо тебе. Будем бегать, тренироваться. Хорошо, спасибо.